Кропивничанка Клавдія Василенко живе на вулиці Єгорова. Каже, купила воду, бо о пів на 12 дня водопостачання припинили. В 11:30 води вже не було. З якої причини, чому не було, ніхто нічого не знає. Зранку була, ніхто не попередив, ніхто нічого не сказав. Піду ще куплю для того, щоб ще користуватися, бо до 9 вечора ж треба вода. Валентина Ходак про відключення водопостачання, каже, не знала. Показує запаси води. От трьохлітровий бутильок на чай, тільки все, більше не так. Будемо чекати, коли дадуть. Хотіла сьогодні постирати, але вже не виходить. Без водопостачання – дитяча обласна лікарня. Про відключення знали, запаси зробили, показує медсестра Оксана Тендюк. На все відділення в нас заготовлено порядком 750-800 літрів води для функціонування нашого відділення приблизно на 10-12 годин. Якщо ми завчасно заготовили водичку, то нам справлятися можливо, але це є якісь певні незручності. Тому що в кожну ємкість ми кладемо ковшик для того, щоб поливати один одному на руки. Купаємо дітей, які поступають на планові оперативні втручання. Води немає через ремонт водопроводу на вулиці Архангельська. Міняють ось цю засувку для перекриття води, якій півсотні років. Термін її роботи – 20 років, каже керівниця водоканалу. Самі складні роботи, вони пов'язані з тим, що ми відключили половину центральної частини міста. Відключені зараз десь із вулиці Єгорова вже до річки Інгул і від вулиці Перспективної до дитячої обласної лікарні. Це було 14 будинків багатоповерхових і близько 900 приватних будинків. Скидається вода зараз через скид аварійний і тільки ми замінимо цю засувку, водопостачання після цього буде відновлено. Відновити водопостачання планують о 9:00 вечора. Анна Добрань, Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.